Колись тут був звичайний цивільний будинок. Нині від подарунків з неба у вигляді ФАБ-500 від російських льотчиків. Тут мало що путнього залишилось. Тільки руїни. І воронки. Наразі наша знімальна група перебуває у Чугуєві, це Харківська область. Тут чимало людей цивільних збирається залишити цю місцевість через інформацію про те, що росіяни планують активізувати свої війська саме на цьому напрямку. Як воно відбувається у людей? Думали, нас ніколи не коснеться. Коли дивишся зі сторони, то кажеться, що тобі це ніколи не прийде. Когда бросаешь мать дома, сестру, каждое утро звонишь, живы, не живы. Мы везем на Полтаву, потому что на данный момент в Полтаве самое безопасное. В основном забираем, да, женщин, детей и стариков. Это все бесплатные вывозы. У нас были раньше места, мы по церквям расселяли в Полтаве, но на данный момент мест нету просто, поэтому вокзал предлагаем, но люди согласны на вокзал. Мы уже 3 недели возим. Вот неделя войны. И с того момента мы уже 3 или 4 недели, вот это каждый раз приезжаем, понедельник, четверг, постоянно забираем людей. 2-3 тысячи, даже больше. У нас есть родственники, к сожалению, их 25 лет уже не видел, будет повод встретиться. Конечно, мы сейчас. Мамы. И вы решили такую красопету вывезти? Мы ее не можем бросить, потому что это очень сильно. Поэтому я лучше оставлю вещи.